Літня оздоровча кампанія 2023, відвідування садочків, в тому числі і батьками дошкільнят, набір учнів в 1 та 10 класи. Ці питання підіймалися на нараді директорів загальноосвітніх та дошкільних навчальних закладів Прилуки, що відбулася 26 квітня в управлінні освіти під головуванням профільного заступника міського голови. Говорячи про організацію роботи пришкільних таборів цьогоріч, Тетяна Шкуренко озвучила ризики, які наразі можуть вплинути на літню оздоровчу кампанію в Прилуках. Перше, для того, щоб організувати роботу пришкільних таборів, нам необхідно рішення сесії щодо створення мережі пришкільних таборів. Друге, ухвалення міської цільової програми, тобто фактично, ну скажімо так, узаконення коштів, які ми передбачили на харчування, але шляхом ухвалення відповідної програми. Ну і третє, ухвалення рішення сесії міської ради щодо вартості перебування дитини у таборі відпочинку, бо крім харчування є ще витрати на енергоносії, комунальні. Сьогодні і управління освіти, і відділ сім'ї, молоді і спорту, ну скажімо так, ці документи вже фактично підготували. Єдине тільки питання тепер процедура оприлюднення і ухвалення їх на сесії. Якщо протягом найближчого часу, тобто ну будемо так орієнтуватися, до середини травня ці рішення ухвалені не будуть, то відповідно можливості такої тоді за ніч організувати табори не буде. На сьогодні ж усі заклади середньої загальної освіти, на базі яких можливо організувати пришкільні табори, мають до цього готуватися, наголосила Тетяна Шкуренко. Ті заклади, де це зробити можна, попередньо продумуйте, де будуть розташовані у вас ігрові кімнати, де будуть спальні, для того, щоб, і ще раз, ми тоді оперативно, якщо рішення до цього часу приймуться, могли і з відповідної комісії провести огляд, і зробити те, що ми можемо зробити. Від 21 квітня, тобто з дня, коли в дошкільних навчальних закладах відновилося гаряче харчування, а батьки дошкільнят знову почали платити не повну вартість сніданків і обідів, а 60% від неї, у прилуцьких садочках збільшилася кількість дітей. Збільшилася не на значний відсоток, але вона збільшилась. Але при тому всьому вона залишається низькою. Тоді, можливо, постає питання створення в садочках груп із короткотривалим перебуванням. Його потрібно вивчати, зазначила Тетяна Шкуренко. Тому подумайте, як уже зараз, скориставшись рішеннями сесії щодо можливості організації короткотривалих груп, вирішити ці питання. Ну і, власне кажучи, знову ж таки, я не буду приховувати того факту, що маю намір і опитувати батьків у якийсь спосіб. Ми подумаємо, як це зробити, щодо того, наскільки вони поінформовані в можливості якраз організації, скажімо так, в садочку роботи короткотривалих груп. Наскільки вони цим хочуть чи не хочуть скористатися, аби знову ж таки мати ясну картину у цьому напрямку. Це для того, аби розуміти, в якому напрямку ми рухаємося, в якому стані знаходиться взагалі у нас охоплення дітей дошкільною освітою, навіть в контексті ухвалення того самого закону про дошкільну освіту, наскільки я розумію. І знову ж таки, останній акцент щодо відвідування – це максимум роботи, скажімо так, із батьками, чиї дітки мають готуватися до школи. Максимум уваги, максимум, скажімо так, розмов, переконань, бо на сьогоднішній день ви самі розумієте, яке значення дошкільна освіта має в напрямку підготовки дітей до початкової школи. Зупинилися в ході наради директорів шкіл та садочків Прилук і на питанні обмежень щодо відвідування батьками закладів освіти. Ми сьогодні керуємося, зрозуміло, що тими постановами, які регламентують нам все-таки дотримуватися протиепідемічної всієї цієї історії. Але батьки все одно про це говорять. І вони все одно хотіли б там то на якомусь святі мами, то на якомусь святі весни, то ще десь побувати. Я вас дуже попрошу, ну, проводьте таку роботу з батьками, нагадуйте їм час від часу, що і ситуації з захворюваністю нікуди не ділися. І є у нас групи, які йдуть на карантин в зв'язку із наявністю хворих. І вихователі хворіють, вчителі хворіють. Весь час повинна бути на слуху ця інформація, яка стосується протиепідемічних заходів в закладах дошкільної освіти, загальної середньої освіти, що це не є вигадка чи адміністрації, чи міської ради. На сьогодні всі
фактично заклади в Україні дотримуються цього режиму. Слід зазначити, що в 2022-му постановою Кабміну протиепідемічні заходи в Україні були продовжені до 30 квітня цього року. Яким буде рішення уряду надалі, побачимо.